Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі наших інтернет-ресурсів! Щорічно у Київській Трисвятительській духовній семінарії відбувається період вступної кампанії. Це час, коли приходять нові абітурієнти, котрі бажають пройти у нашій спільноті увесь формаційний цикл підготовки до священства і відповідно реалізувати своє покликання, яке вони розпізнали та відчувають. Цьогорічною особливістю вступної кампанії буде те, що її очолить сам отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Отож, у цьому відео ви зможете переглянути, як проходить вступна кампанія, а також почути відгуки наших братів. Тож, щиро запрошуємо! А зараз маємо нагоду почути думки наших братів-вступників, взявши у них коротеньке інтерв'ю. Брате Іване, яким був рід вашої діяльності до моменту вступу у семінарію? Я навчався у Донецькому національному університеті, економічний факультет, менеджмент, і своє навчання поєднував також із роботою у магазині «Горгани», це туристичне спорядження, і також подорожував Україною, рідною нянькою та її місцями відново. Брате Богдане, хотів би вас розпитатися про те, якими є ваші враження від цих вступних випробувань. Фактично вже 3 дні тривають іспити. Що ви найбільше запам'яталося? Найбільше запам'яталося співбесіди з Блаженнішим Святославом, який мене розпитав детальніше про моє покликання до священства. Брате Олеже, як ви відчули покликання до священства і прийняли рішення вступити у семінарію? 9 років я пішов прислуховувати, там побачив добрий приклад священства свого параха. Згодом пішов у малу семінарію і так відчув своє покликання. Брате Рікардо, ви прибули до нас із Італії, тому цікавить, чому ваше рішення поступити саме до нашої семінарії було таким? Тому що я вже живу в Харкові і мені дуже сподобається життя в Україні. І щоб продовжувати служити на Сході, я вирішив поступити до цієї семінарії, яка дуже добре готує семінаристів. І особливо для служіння на Сході. Унікальність кожного абітурієнта, окрім історії його покликання, це також його якісь свої зацікавлення, якісь свої хобі. Тому хотіло би спитатися брата Віталія про те, що йому до душі. Мені до душі атлетичні види спорту, плавання. Мене може відволікати від різних своїх проблем, від рутини. Так сказати, здоровому тілі – здоровий дух.